23 мільйони гривень на підтримку фронту, призначення нового заступника міського голови, присвоєння звання почесний громадянин міста Прилуки для захисників та ще майже півсотні рішень. Такий результат засідання 50-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради. Та про все по черзі. У сесійній залі кворум. Його підтримали військовослужбовець Павло Сакадьол, який приїхав із фронту, щоб прийняти надважливі рішення, та Валентин Харченко. Депутат сьогодні проходить післяопераційну реабілітацію, але все ж з'явився в сесійній залі та підтримав питання. Хочеться подякувати Валентину Харченку. От він після операції, але він бачить, бо він всі питання, що торкається питання виділення коштів для військових, це його питання, це він щодня в нас у міській раді, тому, бачите, також прийшов підтримати. Хотілося б безмежно подякувати Павлу Сакадьолу, що ви знайшли можливість бути з нами на сесії. Так, я приїхав одним днем на сесію. І, як і завжди на сесії є важливі питання. Такі, одне з найважливіших питань – це ми додали кошти до наших Збройних сил України. І хотілося б додати, що є люди, які як і не ходили на сесію, так і не ходять. Цим затримують наше виділення коштів Збройним силам України. Тому довелося і мені приїхати на сесію. Шкода, що на один день. За результатом сесії Прилуцька міська рада збільшила суму фінансування за двома цільовими програмами. А саме додала кошти на допомогу Прилуцькій територіальній обороні та на потреби Збройних сил України. Сьогодні була прийнята програма підтримки Збройних сил України. Ми додали ще 10 мільйонів. Сьогодні також була розглянута програма підтримки територіальної оборони міста Прилуки на 2024 рік. Ми також додали 13 мільйонів. Якщо так сумарно все порахувати, то вже з міського бюджету для підтримки наших захисників ми виділяли 63,5 мільйони і сьогодні додали ми ще 23 мільйони. Це така значна сума для міського бюджету, це 86,5 мільйонів. І ми дуже дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашій територіальній обороні. Ми і надалі будемо знаходити можливість і допомагати нашим захисникам. Депутати розглянули і проєкт рішення про затвердження положення про почесну відзнаку Прилуцької міської ради звання почесний громадянин міста Прилуки у новій редакції. Дане питання підтримали одноголосно. У ході засідання ухвалили статути дошкільних закладів освіти відповідно до законодавства. Розглянули і ухвалили рішення щодо діяльності комунальних підприємств. Що стосується галузі медицини, в ході сесії затвердили зміни до міської цільової програми забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення на 2024 рік. Затвердили і міську цільову програму надання населенню вторинної медичної допомоги на 2024 рік зі змінами. Програмою передбачено облаштування на базі Прилуцької центральної міської лікарні ПЛР-лабораторії кабінету КТ. Також відповідно рішення у центральний корпус закладу охорони здоров'я проведуть кисень. Були передбачені кошти, це трохи більше 6 мільйонів 300 тисяч для облаштування ПЛР-лабораторії, 5 мільйонів 900 тисяч гривень ми виділили для облаштування кисню для нашої центральної міської лікарні, для стаціонарного відділення і додали трошки більше 400 тисяч гривень для сплати за облаштування приміщення, в якому буде найближчим часом працювати комп'ютерний томограф. Звичайно, що наша центральна лікарня потребує значних вкладень. На сьогодні ми шукаємо ці шляхи. Я думаю, що будемо знаходити порозуміння з депутатами. Тому сьогодні ще раз буду всім дякувати, всім депутатам дякувати, хто прийшов сьогодні. Той, хто приходить на сесії, той для мене це той, хто живе проблемами міста. Депутати своїми голосами підтримали і низку міських цільових програм, які спрямовані на забезпечення життєдіяльності міста, а саме галузей освіти, соціального захисту, молодіжної політики та спорту тощо. Прийнято відповідні рішення із земельних питань. На позачерговій сесії ухвалено і ряд кадрових питань. Зокрема, рішенням депутатів достроково припинили повноваження заступника міського голови Володимира Мазуренка. На цю посаду призначено молодого фахівця Даніїла Савенка. Новопризначений посадовець відповідатиме за комунальний сектор міста. Я вважаю, що для Прилук найголовніше – це підготовка до зими. І я думаю, що ця зима буде набагато важча, ніж минулі. Тому я думаю, що потрібно починати з цього і готувати житлово-комунальне господарство для підзиму. І друге – це, звісно, захист критичної інфраструктури, яка є і наявна на сьогоднішній день в Прилуках. Я вважаю, що це найосновніше, а всі інші питання, вони мають другорядний характер. І я думаю, що їм вже потрібно там наводити губи місту вже після нашої перемоги.
Даніїл Савенко закінчив Київський національний університет Шевченка за спеціальністю «Право». До призначення на нову посаду працював у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Прилуки вважає малою батьківщиною. Прилуки – це для мене друга батьківщина. Мій дід, він був з села Лосинівка, яке знаходиться недалеко від Прилук. Ось, самим містом я вже познайомився, у вас дуже щирі, привітні люди. Саме місто дуже гарне, кажу щиро від цієї душі. Ось, я сподіваюся, що ми будемо працювати на користь громади Прилук і на перемогу України. Загалом в ході пленарного засідання розглянуто 52 питання. Депутати працювали майже 2 години. Сьогодні були прийняті питання фінансування Збройних сил України та фінансування територіальної оборони. Сьогодні були прийняті питання медицини, освіти. Дуже важливо, що сьогодні було прийняте земельне питання. Прилучани чекали вирішення цих питань більше, ніж півроку. Я дякую всім депутатам, які сьогодні долучилися до сесії, які залишили всі свої справи і приїхали для того, щоб сесія відбулася, підтримати своїх виборців і їхні питання. Сьогодні дуже важливо в такий складний час для держави всім депутатам об'єднуватися, відкидати свої амбіції і приймати дуже важливі питання для життєдіяльності нашого міста. Це так само питання для наших лікарень, які якраз під час реформи дуже важливо і для них додаткове фінансування, тому що медицина стоїть теж на важливому питанні для нас, щоб наші мешканці, наші прилучани були забезпечені якісними медичними послугами. Наша перемога залежить від нашої єдності. І на даний час і видно, як люди об'єднуються.